Вітаю вас на каналі «Життя колекціонера». Сьогодні до вашої уваги огляд на монету України номіналом 1 копійка 2006 року, яка по каталогу ІТК має штамп 2ВА. І в даному відео ми з вами розглянемо всі особливості аверса монети, реверса, який штамп утворюється при їх співвідношенні, які особливості має дана монета, технічні характеристики, і в кінці відео обов'язково скажу, яка ціна даної монети. А розпочнемо з того, що монета номіналом 1 копійка 2006 року – це є обігова монета України, яка виготовлялася з нержавіючої сталі на Київському монетному дворі. Тиражем 100 мільйонів екземплярів. Коли ми звернемось до каталогу, то побачимо, що існує два штампи. Штамп 1ВА і штамп 2ВА. Як їх відрізняти? В цьому будемо розбиратися. Що ж до основних технічних характеристик, то хочу відзначити саме такі. Вага монети 1,5 грама, діаметр 16 мм, гурт монети, він гладкий, тобто будь-які написи та фрагменти на ньому вони відсутні. Коли ж ми хочемо визначити штамп монети, незалежно від номіналу та року, нам обов'язково треба дати характеристику трьох сторін – аверса, реверса та гурта. Але в одній копійці 2006 року для того, щоб визначити штамп, нам вистачить лише аверса та реверса, адже штамп гладкий і не впливає на визначення штампу. І, як завжди, визначення штампу монети треба розпочинати з аверса і докладно його характеризувати. Перед цим трішки хочу розказати. Як ви бачите, на фото одна монета, 1 копійка 2006 року, нержавіючої сталі виготовлена сірого кольору, інша монета – жовтого кольору. Чому так, зараз це поясню. Для того, щоб показати найкраще штамп аверса другий, я обрав монет номіналом 10 копійок 2006 року. Адже 1 копійка 2006 року зі штампом 2ВА повністю відповідає штампові 10 копійок. І має назву «Перепутка». Як же охарактеризовується штамп по аверсу 2, зараз вам розповім. Щоб визначити по аверсу штамп 2, ми дивимося на те, що тризубець він випуклий, напис «Україна» в нас знаходиться посередині між гербом та кантом монети. Що ж додати, в нас знаходиться посередині між гербом та кантом монети. З боку дати присутній логотип Київського монетного двору, розмір зображення він більший, а самі ці відростки другого колоса, вони дотикаються до зерен. Як ми бачимо, саме в цьому місці проміжок відсутній. В кінці відео покажу, чим відрізняється штамп 1 від штампу 2. Коли ми визначили по аверсу штамп 2, ми переходимо до визначення реверсу монети. По реверсу нас цікавить штамп ВА. Як же він характеризується та з чого ми розпочинаємо? Щоб визначити по реверсу штамп ВА, нас цікавить грона номер 2 та грона номер 5. І штамп ВА характеризується так. Грона номер 2 має форму тупоугольного трикутника. Грона номер 5 відросток підходить до першої ягоди зліва. Шифтбук він тонкий, ягоди вони середньої величини. Що ж до реверса, тут все значно простіше, адже тільки такий реверс ви можете зустріти в обігу. Інших не існує. Коли ми визначили, що перед нами монета, яка має штамп 2ВА, ми можемо поговорити по цінності даної монети. На даний час штамп 2ВА зустрічається доволі часто, приблизно в 10% випадків від усієї кількості монет 1 копійка 2006 року. Адже ця монета, як я сказав, вже є перепуткою. Що ж до ціни, вона складає від 50 до 70 гривень за один екземпляр. І то все залежить від стану збереження даної монети. Основна особливість є те, що в грані номер 2 саме ці відростки вони примикають до зерен. Зараз вам продемонструю, як же виглядає в одній копійці 2006 року штамп перший, і ви все повністю зрозумієте. Якщо ми звернемо свою увагу на саме це зерно, то в штампі першому ми бачимо, що між зерном та відростком є проміжок, в штампі другого його немає. Ви можете так само швидко використовувати, можете взяти 10 копійок 2006 року, покласти до 1 копійки і звіряти саме таким чином, як я вам це показав. 1 копійка 2006 року зі штампом 1ВА на даний час майже нічого не коштує, ціна її 1 гривня, і то через те, що монети виведені з обігу. Як ви вже зрозуміли, штамп 2ВА є цінним і на нього треба звертати увагу. Якщо у вас залишились питання по тому, як визначити штампи монет, задавайте, підписуйтесь на канал, ставте лайки. А в наступних відео ми з вами продовжимо розглядати монети України, щоб розуміти, які вони мають особливості, які технічні характеристики даних монет, які монети на даний час можна знайти в обігові. Якщо вас цікавить тема монет України, підписуйтесь на канал. Крім того, мене цікавить дуже багато різних предметів колекціонування. Якщо ви хочете щось запропонувати, присилайте на Viber та Telegram. Оцінка всіх предметів є повністю абсолютно безкоштовна. На цьому я буду закінчувати своє відео. Всього найкращого!